Віруси з кожним роком пристосовуються до нових умов, адаптуються, і нам нічого не залишається, як з ними боротись. Отож, про таку боротьбу, як це зробити ефективно, ми запитаємо гостей, які вже є у нашій студії. Це Віктор Мавротенко, професор, доктор медичних наук, і Андрій Осадчий, лікар-інфекціоніст, магістр медицини. Дякуємо, що ви прийшли сьогодні до нашої студії. Отож, з приводу вірусів, з приводу того, що люди кожного року в міжсезоння починають хворіти. З чим це пов'язано? Адже ми нібито маємо загартованість, і після літа повинні бути би загартованими до усіх вірусів. А тут ось така ситуація трапляється, тільки похолодало, і ми хворіємо. З чим це пов'язано? Будь ласка, пане Вікторе, давайте з вас почнемо. Ну, це типова журналістська помилка, що ми літом не хворіємо на віруси. Ми літом хворіємо. Просто різні віруси. Влітку у нас віруси, які кишкові, а в холодну пору, в холодний час це респіраторний. Це звичайно, це пов'язано з анатомією імунітету і біологією цих вірусів. Віруси ми хворіємо цілий рік. Просто змінюється їх етіологія і анатомія ураження. Ну, так, ну, звичайно, але чомусь такий спалах припадає саме на той час, коли вже холодно на дворі, навіть до заморозків, ось в міжсезоння. Ось я про це хотіла запитати більше. Мабуть. Знов, це респіраторний вірус, і це звичайно, це пов'язано з тим, що для них дуже важливе зовнішнє середовище, але ще раз, в Африці ніколи не буває таких холодів, але там теж циркулюють вірус грипу. Просто у нас тут виникає соціальний фактор. Ми більш скучені, у нас починається учбовий процес, робочий процес. Тобто літо – це завжди вакації, відпустки, ми не так. І респіраторні віруси більш заразні. І тому це сприяє думки, що ми влітку не хворіємо. А влітку ми хворіємо за теж вірусом. Тобто це багато факторів. І соціальний, і біологічний. Дійсно, для респіраторних вірусів холодна пора року – це їх час. І вони краще, не має сонячного впливу. І наш місцевий імунітет, холодові фактори, вони впливають на тізову оболоньку ротової порожнини, носової порожнини, сприяючи вірусам. А цього року ось нас вже почали лякати, що окрім грипу ми ще будемо і мати мутовані віруси, і що вони будуть впливати на людину, і дуже тяжко буде проходити саме захворювання. Ось що ви можете сказати з цього приводу? Чи потрібно нам боятися, чи все ж буде все як завжди? Це теж, я не люблю цей штамп. Як тільки слово лякати, у людини, яка критично відноситься, зразу, що здесь є амонітизація цього. Це звичайна справа. Просто ви повинні вирішити. Дійсно, ми щороку маємо епідемію грипу, бо вірус грипу мутовані. У нас його відлічність коронавірус ніколи вже не знає. Я уйду, ви уйдете, інші уйдуть, але коронавірус, поки буде людська цивілізація, вже не вийде. Просто треба навчити для себе дві речі. Ви стоїте утром і чистите зуби. Це саме здесь. Ви прийшли до свого сімейного лікаря і сказали, я хочу зробити щеплення від грипу і коронавірус. Все. Це так же. Більш того, більш нудне заняття – чистка зубов. Ви все одно потім йдете до стоматолога. До вакцинації це прийшов, з лікарем поговорили, якийсь абстракт і йшов. Все. Ну, нема питань. Тобто все залежить від людини, від її підготовленості. Якщо вона зараз, ось в цей період, не пізніше, так, ну, бажано зараз зробити щеплення. От, чи є все ж той час, коли рекомендується робити щеплення? Так, да, є час до епідемії, але під час епідемії можна робити щеплення. Ви повинні розуміти, це вже суто медичний аспект, коли ви робите вакцину, імунна система інертна. Декілька тижнів вона не виробляє кваліфікований імунітет. І у кожного вона по-різному. Як от зараз буде стресова ситуація, кожен із нас здесь їх буде себе по-різному вести. Але коли ми всі підготовлені, це от буде нівелювати стресову ситуацію. Розумієте, чому нас навчають при військовому часі, як себе поводити, бо щоб нівелювати індивідуальну реакцію. Тобто, коли ми всі вакциновані, тоді немає значення, хто раніше, хто пізніше зробив. Але ніколи не пізно робити щеплення. А стрес? От ви про стрес почали казати. Він впливає на ось такі захворювання? Чи це окремо? Все ж, чи досліджують саме це питання? Так, досліджують. Це дуже індивідуально. Знаєте, це як от, наскільки вірулент, от зараз ви будете задавати мені питання, очікуємо коронавірус.
очікуємо коронавірус, от це взагалі, тобто він дуже заразний, у нього там змінилось клінічно, але як для мене це буде? Це як шлюб, ніхто не знає, як він закінчиться. Тобто для, в цілому для людської популяції це буде знов спалах підвищення респіраторних, це навантаження на систему громадського здоров'я, це навантаження на працівників і про це влаштувати. Тобто люди не працюють, у нас ми будемо витрачати бюджет, замість того, щоб воювати, боротися за свою незалежність і вільність, ми будемо лежати в лікарні, розумієте? Але індивідуально, як це закінчиться, ніхто не знає. Тобто я можу легко перенести, хтось... Але ми вже ж маємо досвід. Тобто стрес по-різному впливає. Стрес може впливати по-різному на кожну людину, так? Але ми вже маємо досвід у лікуванні коронавірусу, і ми вже знаємо, як це робити. Чи цього року буде він інший, і чи ми готові до того, аби впоратися? Більш того, ми навіть маємо Нобелівську премію за це. Ну, не ми з вами, а людство. Тобто це Дой Вассерман і Катерина Каталікова отримали Нобелівську премію за розробку вакцини проти коронавірусу. Це такий був хедлайн. Насправді, цій вакцині вже ідеології 50 років, а займалися вони 30. Ця вакцина була терапевтична і готувалася для лікування рака. Просто прийшов величність коронавірус, і вони перевлаштували свої дослідження і першою виготовили вакцину Moderna і Pfizer. Тобто у нас є вакцина, у нас вже є препарати прямої противірусної дії, які впливають на сам вірус. Питання в тому, щоб була вакцина і були ці ліки. От що. Від нас з вами залежить, як тільки з'явиться вакцина, як громадянин прийти і отримати ці щеплення. Прийти в приватний центр, наприклад, Діліус, або в іншу. Це не нас питають, це будь-який, або це вакцинація безкоштовна. Це за наші з вами податки. Ну, якби вакцинальний центр, і там прийдіть і зробіть його. Ну, вже люди зробили, там 3-4 є в кожного. Ну, принаймні, повинно було би бути, так? Чи буде трошки змінюватись вона? Чи так, та сама ж вакцина, п'ята чи шоста, чи як вона буде впливати? Вона повинна бути, ми очікуємо модифіковану вакцину, от ці МРНК-вакцини, вони чим хороші. А я хочу сказати, розробник російської вакцини «Спутник», я прочитав новини, сам признав, що його вакцина вже неефективна. Чому? Вона застаріла технології. От ці вакцини МРНК, вони як доміно, вони дуже технологічні. Ми замінили там нуклеїнові кислоти, основи, і модифікували цю вакцину під епідемію. Тобто вона дуже технологічна і вже мільярди людей отримали. Тому ми очікуємо для бустерних, тобто для досні базової вакцинації, де буде містити і Ухань, базовий вірус і подемікрон. Так, ну будемо сподіватися, що це допоможе нам, звичайно ж. Пане Андрію, а ось потрібно готуватися якимось чином кожній людині до зими, до холодів, до того, що зараз нас очікує, окрім вакцини? Ну, відверто кажучи, кожна людина найкращу підготовку зробить, коли буде дбати про своє здоров'я. Ми будемо спілкуватися і говорити про те, що є групи ризику. Хто відноситься до груп ризику? Це ті, хто має хронічне захворювання. По-перше, це захворювання серцево-судинної системи, захворювання дихальної системи, захворювання нирок. До того, це всі, хто має зниження імунітету. Це вагітні жінки, це діти, це літні люди, які мають гіпертонію та інше. Так? Це ті, хто працює у великому скупченні людей. От всі повинні дбати про своє здоров'я. Зараз є чудові програми чекап, коли людина може прийти, перевірити своє здоров'я у тому та іншому напрямку і розуміти свої слабкі місця. Так, це перше. Друге, це чудово озвучив професор, це щеплення. Це громадський обов'язок – прийти і зробити щеплення. У розвинених странах чекапи – це така ж частина життя, як щеплення. І як чистка зубів – це дуже долучне порівняння. Ти раз на якийсь-то період приходиш, робиш чекап, перевіряєш своє здоров'я. А що входить, до речі, до цих перевірок? Які саме? Ну, чекапи бувають різні, вони мають направлення. Це може бути чекап стосовно серцево-судинної системи, чи чекап стосовно там жіночого чи чоловічого здоров'я. Він завжди містить у собі це аналізи, це якісь інструментальні дослідження.
І це консультація лікаря. Ну, загального характеру, так? Щоб виявити потім проблему і вже звернутися до спеціаліста. Це, якщо це вузькопрофільний чекап, це профільний спеціаліст. Якщо це якийсь загальний, це може бути сімейний лікар чи терапевт. Так. Людина робить такий чекап і має картину ще до того, як хвороба могла проявитися себе клінічно. Тобто можуть бути зміни у показниках аналізів, якісь можуть бути зміни, на, які ми побачимо на УЗІ там, чи чомусь іншому. І тоді вже лікар зможе виявити хворобу на тому етапі, коли вона ще не зруйнувала організм до того, що треба, ну, тільки допомагати якось там дожити. А чому у нас не так це розповсюджено, на ваш погляд? Це рівень культури населення. І от професор говорив про у приватних клініках ви можете проходити чекапи, і дуже багато людей, які дбають про своє здоров'я, вони приходять і щорічно проходять якісь чекапи. Які чекапи вони проходять раз на декілька років, і завдяки цьому вони, ну, у прямому сенсі інвестують у своє щасливе і своє безхмарне майбутнє. Бо коли нема здоров'я, то нема нічого. Ну так, головне ж вчасно це зробити, так? А вже ж. Але у нас така думка існувала, що ось не знаєш і краще тобі жити, так? Тобто підеш до лікарів, вони там знайдуть тобі усе на світі і доведеться потім усе життя, решту життя лікуватися. Повірте, це стереотип. Стереотип такий же, як що у приватній клініці це ще щось там, мабуть, буде дуже дорого. Сьогодні всі, поважаючи себе, приватні клініки співпрацюють з НСЗУ. Ви також можете отримати направлення, прийти до вузького спеціаліста, зробити дослідження та інше. Це все є в пакетах НСЗУ. От. Ну, тобто, це має на увазі, що безкоштовно пройти можна якісь дослідження, аналізи чи все, щеплення. Все, частину так, можна так, пройти. Звичайно, ми це розуміємо. Головне – це мати бажання слідкувати за своїм це здоров'ям. Головне. А що зараз відбувається? Марк, я замість чекапа вспомнив старе слово, яке ми не любимо радянці, це називається диспансеризація. От просто люди, от це називається диспансеризація, і знов до неї повернулися. Це інша справа, або у тебе роботодавець тебе дає диспансеризацію, або ти сам власне вийш. От і все. Питання особистості. Або у тебе є хтось за тобою піклується, або ти сам за собою піклуєшся, бо ти сам собі роботодавець. Але це називається диспансеризація. Назвіть чекапом. Так. З приводу тих вірусів, ось на який період очікується сплеск, чи вже є прогнози? Ну, у нас є Центр громадського здоров'я, я якраз дивився тижневий прес-реліз. Коронавірус зараз набирає голову, і всього було 10 випадків епіка нового штама коронавірусу, мутабельний, грипа ще не зареєстровано, але підвищення респіраторних вірусів є. Але головна ще у нас проблема. Ми зараз очікуємо, у нас є спалах гепатита, це знов це кишковий вірус, це типова кишкова інфекція. У Вінниці це що да, сталося? Це офіційно 100, щоб на одну діагностовану, а 10 до 20 не діагностованих. Ви розумієте, це ж не респіраторний вірус, це кишковий вірус. Це, до речі, що ви починали до мене запитання. І це вже холода. І зараз ми очікуємо епідемію кору. Офіційні дані щеплення, базове щеплення від кору дітей першого року на липень 23-15%. Ось сьогодні було у мене заняття студентами, я їм показую, який практичний висновок ви повинні зробити, що у вас діти першого року життя по всім базовим щепленням отримали 15-17%, що 80% дітей у вас прийдуть з кашлем, з висипкою. Жовтівниця не вакцинована, з тонзилітом, що це може бути дифтерія, кашлюк, кір, все, що, розумієте, це є громадське здоров'я. Ну, але ж через деякий час потрібно повторювати, якщо ми дорослі люди, я колись робила дуже давно це щеплення, то, можливо, зараз треба його повторювати, так? Ось, будь ласка, рекомендації які ваші? Це дуже спеціальне питання, ви повинні обговорити сімейним лікарем, який знає вас кандидатів, але дійсно, ще, да, ще не раз, тільки в мене. Да, але ще раз, відносно грипу щороку, відносно дифтерії, ПРЦ кожні 10 років, або у вас трапилась якась, це називається, подія, травма, або був контакт з хворим на дифтерію. І щеплення від кору, якщо була базова, ви впевнені, що вас вакцинували двічі, ви можете не робити. Але якщо вам запропонують, нічого страшного, зайвої дози не буває. От і все. І бажано робити щеплення додатковою.
які виходять за рамки календаря щеплень національного. Чому? Національний календар щеплень, на нього виділяються гроші, наші з вами податки, ваї, ваші, мої. І це обов'язково. Але є ще додаткові, наприклад, рак шийки матки, гепатит А, запалення легенів, запалення мозку, укус кліща, тобто це є додатковий вірус кліщового енцефаліту. І це вже питання особистості. Я завжди кажу своїм студентам, які говорять, покажіть свої мобільні телефони. 50% із них мають айфони. Я їм задаю питання, скільки з вас вакцинувалося від вірусу рака шийки матки? А ніхто. Я їх спрашиваю, що буде з вами, з вашим телефоном, айфоном через 3 роки? А нічого. Його програми не будуть вже забити. Це ж є інвестиція. Так, звичайно. Ви в струну, розумієте, я грубо, я зараз скажу, ви можете більше мені, у вас буде 8 айфонів, але якщо у жінки не буде матки, це не має значення, скільки у неї айфонів. Я вам дуже дякую. Справді, це дуже важливі речі, про які ми сьогодні говорили. Це здоров'я, це найголовніший дар, який має кожна людина. Я дуже дякую вам, що ви саме про це сьогодні говорили і наголосили на цьому. І дуже хочеться, щоб наші глядачі таки прислухалися до тих важливих рекомендацій, які сьогодні ми почули від наших гостей. Тож, це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. Бережіть себе і наші випуски ви завжди можете побачити у Ютубі. До побачення.